Якщо ми сьогодні не будемо там, завтра ті будуть тут. Так що треба бути готовим по цьому. За таким принципом проходять навчання мобілізовані бійці на Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки при Академії сухопутних військ. Так нині називається Яворівський полігон. Уже за кілька днів бійців відправлять до військових частин за призначенням. Ігор Саюк раніше служив у аеромобільних військах, однак ця стрільба градом для нього була першою. Спочатку тяжко очима, можна сказати, а коли там пару днів проходиш, коли все понятно, немає нічого серйозного і нічого важкого. Є різні снаряди там різної дальності польоту, можна сказати. Навчається на полігоні чимало мешканців Тернопільщини. Василь родом із Чортківського району. Він доброволець, проте рідні його не відмовляли. Каже, пішов заради двох онуків. Раніше Василь служив у артилерійських військах, тепер вчиться на сапера. Що найбільше подобається? Підривати міни, стріляти з автомату. Те, що нам треба. Досвідчені сапери розповіли, якими бувають міни і як їх потрібно шукати. Міна ПМН-2 – це із серії ось цих мін. Так само наживної дії, я спеціально її взяв, вона в розібраному вигляді. Є тут і цілі. І міна ПМН-4. Це вже на Україні цих мін немає, це вже чисто російська міна. Після того, як будуть знайдені протипіхотні міни, вони тут установлені, стоять. Ви бачите, що флажками вже знайдені ряд мін. Будуть установлені накладні заряди і міни будуть підірвані, знешкоджені. Владислав Брокіцький із Тернополя. До призову працював оператором комп'ютерного набору. Зараз опановує професію топогеодезиста. Прийшов я сюди і, можна сказати, я взагалі нічого не знав по професії, яку освоїв. Ну, зараз екзамени покажуть. Ну, небагато вже, ну, скажімо так, Вже знаю, що і як, і, в принципі, я думаю, я готовий. Умовами проживання на полігоні задоволений. Годують добре. Або м'ясо, або риба, і перше, друге, все тепле, так, щоб холодно немає, і порції такі, ну, скажімо, достатньо. Видно, що і командування, і керівники, командири доволі предметно займаються підготовкою наших бійців. Тих бійців, які задіяні в відпрацюванні завдань, відчутно, що вони піднесений бойовий дух. Це саме головне. Полігон має понад 300 кілометрів квадратних, ну і можливості для підготовки декількох тисяч військовослужбовців, солдатів та офіцерів різних родів військ та військових спеціальностей. Понад 10, ну, це як мінімум.